оцевого за ніч я назбирав. Бачите, відрі? Це за ніч. Кімната 3х4, де я сплю. Скільки я їх набив. Що вбив, що піймав і кидаю відро, бо то, що якщо вони без води, то вони починають злітати. Надія Примак, яка живе у селі Жердя, каже, чорні жуки у селі з'явилися місяць тому. Крім того, що вони називаються жужелиця і що треба травити діхлофосом і механічним способом їх душити, більше нам ніхто нічим не поміг. Ще можна розкласти борну кислоту з цукром, у нас кругом вона розкладена. Жуки лізуть по хаті, залазять на кровать, всі тюлі, все в жуках, падають дітям маленьким на голови, в роти, в уха. Спати немає. Боремося ми місяць вже. Комахи кусають і тварин, і людей, розповідає жителька села Альона Гурська. І от дитину за вушку кусило, 9 місяців дівчинці. І дитина плакала дуже сильно. І душимо рукавицю, беремо, душимо жуки, душимо, кидаємо, вони оживають, що ці нові жуки підповзають. Тих їдять, ну не знаю, що це вже робити. Особливо активні комахи вночі, каже 92-річна Надія Пасяк, яка живе в цьому ж селі. Я відколи живу, я таких жуків ще не бачив. Дуже багато. І такі шпарки так тікають, що страхи. Я в час ночі до півтретої толочу їх на площадці, бо вони всі до стіни йдуть і до хати. Вони нікого ще не з'їли, але я дуже боюся. Впаду в коси, витягай. Ну, прямо, ну, не можеш. У нас така підозра, що вони з кукурудзі. Там ми ходили вночі туди. Жуки появляються, як тільки стемніє. Годин 11, пів 11 появляються і до пів п'ятого ранку. Ми все робимо, що вдома можемо, а вони лізуть далі. Вулиця, де проживають ці люди, межує з полем. Тільки на нашій вулиці більше ніде такого нема. Ще в нас підозра те, що появилися ці жуки в тих оселях, які примикають до поля. У місцевому агропідприємстві кажуть, шкідники потрапили на подвір'я не з поля. Ми займаємося сільськогосподарськими культурами, зокрема от кукурудзою, де облітав літак і вносить трихограму. Ми боремося з шкідниками біологічним методом, так що тут пов'язано з жуками, нічого немає. Може воно скоріше всього зв'язане з тим, що така волога погода і висока температура, може це з цим зв'язано, але не з нашим виробництвом. Аби дослідити, що це за комахи, зразки жуків сільський голова передав до обласного управління Держпродспоживслужби. На дослідження нам передали жужелицю, таку, яка в нас не така, як заселяє посіви сільськогосподарські культури, як зернова жужелиця, це торун, це жужелиця волосиста. Чому вона заселила господарство, не знаємо. Можливо, таке міркування є, що личинки, яким живиться жужелиця, знищилися під дією, можливо, хімічних обробок. І вона такий свій якийсь обмежений спосіб життя повела на домогосподарство. Таких випадків в нас ніколи не було. І щоб сказати, як правильно її врегулювати в домогосподарствах, ну нема таких в нас напрацювань. На нинішній день, це сьогодні вже в нас середа, голова звернувся в приватні структури по Хмельницькій області, які займаються уніштоженням жуків і дезінфекцією приміщень. Знайшли ми таку фірму, яка займається санітарною обробіткою приміщень і уніштоженням насікомих. І вони запевнили нас, що приїдуть в понеділок, в другій половині дня, і з населенням скоректують дії, які вони будуть проводити по дезактивації цих всіх даних жуків. Фінансове питання будемо рішати на рівні об'єднаної громади. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.